Квіти, сонце, український стяг та мирне небо. У цих малюнках і дитяча безпосередність, і надії до розлих. Це своєрідні обереги солдатам. А це молоде поповнення численної армії волонтерів, нині учні Череповецької школи Хмельницького району. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей. Щоб вони поверталися живими і війну закінчили. Доніжно співала матуся, сьогодні руїна страшна. Тихесенько зіроньки сяють, регати спливає вівчар, а там на українському Донбасі гуляє безжальна війна. Зима настала, холода, а в нас на сході йде війна. Там гинуть хлопці молодії, а в них могла би бути сім'я. Чекали їх би дома діти, але, на жаль, цього нема. Вони воюють там непросто і гинуть так же неспроста. Усе за неньку Україну, їх милосердя, їх доброта. Цінуйте воїнів-атовців, сміливих, гарних, добрих хлопців. Педагогічний колектив Череповецької школи готує захисникам провіант – закрутки, хліб, сало, фрукти, сухофрукти, печиво, чай. Та головна страва – вареники, зліплені з любов'ю. Ми хочемо хоч якийсь внесок внести і допомогти нашим дорогим воїнам. Ми переживаємо, ми з ними кожної миті, ми співчуваємо і хочемо, щоб вони повернулися скоріше живими додому. В школі прагнемо навчити дітей цього добра, щоб вони вміли і співчувати, щоб вони були патріотами своєї батьківщини. Бійцям на передову це передадуть волонтери громадської організації «Тепло рідних сердець». Кажуть, будуть на сході вже найближчим часом і готові надалі виконувати цю місію.